Міністр оборони Олексій Резніков, який запропонував побитися об заклад із журналістом та народною депутаткою на тлі звинувачень у корупції, і у разі програшу обіцяв подати у відставку, сьогодні прийшов до Верховної Ради із заявою на звільнення. То що ж, парі програно? До парламенту із документом про відставку звернувся і голова Фонду державного майна Рустем Умєров. Саме він і стане новим міністром оборони. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікує від парламенту підтримки цієї кандидатури. Чому пан Умєров не потребує додаткових представлень, розкажу далі у відео, тому поставте лайк та підпишіться на канал. Міністерство оборони України тепер очолює етнічний кримський татарин та мусульманин. Рустему Умєрову 41 рік, народився в Узбекистані. 1944 року його сім'ю депортували із Криму в Центральну Азію. І лише через 50 років родина змогла повернутися на батьківщину. Можливо, саме через це майбутній міністр ще в студентські роки вирішив стати правозахисником. Займався натівськими та європейськими питаннями, які тоді ще не були такими популярними. Саме Умєров поїхав на перемовини з РФ у складі української делегації в перші дні повномасштабної війни 28 лютого 2022 року. Усе тому, що питаннями військових бранців займався ще з 2014 року, як каже сам Умєров, дискретно, тобто неофіційно керував питаннями політв'язнів. Просто курував це напрям. Тому я й знав, скільки в нас політв'язнів, скільки нам потрібно там адвокатів, з якими адвокатами там працювати. Перші успішні переговори, які він вів ще в 14, після 15-го року, наприклад, по моєму освобожденню, і з участям української сторони і турецької, ну, дало результати з тих пор, якщо ви пам'ятаєте, завжди. Это был такой единственный, скажем, четкий пример влияния Турции на процесс освобождения політзаключених. Умєров – співзасновник і член правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації. Започаткував і власний інвестиційний бізнес. Компанія відома ремонтом буксиру Яни Капу, захопленого російськими військами під час окупації Криму. Умєров був радником Мустафи Джемілєва, лідера Меджлісу. Від партії «Голос» Умєров в парламенті був заступником керівника постійної делегації ПАРЄ та секретарем Комітету з прав людини та реінтеграції тимчасово окупованих територій. А повернути Україні із російського полону близько 200 військових та цивільних, в тому числі і командирів Азову, допомогли особисті зв'язки Умєрова із представниками країн із Саудівської Аравії та Туреччини. Раніше Рустем займав посаду співголови групи з міжпарламентських зв'язків з цими країнами. Депутат «Голосу», який був керівником фонду держмайна, людина, яка була до цього в бізнесі, людина, яка має дуже класну, порядну репутацію, круті зв'язки на Близькому Сході та в Азії, ну і в цілому у мусульманському світі, представник кримсько-татарської спільноти, дуже сильний переговірник і, власне, людина, яка, скажімо так, має непогані менеджерські здібності. Фонд державного майна Рустем Умєров очолював рік, а тепер стає міністром оборони України.